краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає. Доброго дня, шановна громада! Вітаємо вас на нашому заході, присвяченому герою, нашому земляку, який поліг на сході України, захищаючи нашу землю та відкриття в стінах ліцею «Гармонія», меморіальної дошки пам'яті учня цієї школи Андрія Черви. Церемонія відкриття меморіальної дошки воїну АТО оголошується відкритою. Людмилу Сергіївну та Яніну Вікторівну. Любити вітчизну, любити завжди поля її росні, зелені сади, і їй не жаліти за дні молоді ні крові у битві, ні поту в труді. Саме так і любив свою Україну Андрій Черва. Він боровся за Україну, він стояв на сторожі волі і незалежності. Заради нас, нашого життя і нашої свободи він віддав своє життя. 27 жовтня Андрій Черва святкував би свій 47-й день народження. Та воля розсудила інакше. Він загинув, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України. Далекого 1979 року поріг загальноосвітньої школи номер 17 переступив допитливий хлопчина. Андрій був безконфліктним, привітним, організованим, увічливим учнем. По закінченню школи навчався в професійно-технічному училищі номер 38, закінчив Донецький національний технічний університет. Працював слюсарем будівельним, гірничим робітником, прохідником підземним на підприємствах «Мирноградвугілля», здійснював підприємницьку діяльність. А з 2015 року Андрій не мог бути осторонь та долучився до волонтерської справи на підтримку антитерористичної операції, яка проводилася в Донецькій та Луганській області. Активно допомагав військовим Збройних сил України з ремонтом військової техніки, доставкою продовольства, в тому числі безпосередньо біля лінії зіткнення селища Невельське під Пісками, Авдіївська промзона, Зайцево. Вступивши до Збройних сил України за контрактом у 2017 році, приймав безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей у складі 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». Та в одну мить кольори сонячного літнього дня стали тьмяними і невиразними для рідних Андрія. Двері в дім матері Людмили Сергіївни та дружини Яніни Вікторівни Черви навстіж розчинила непрохана смерть.
23 серпня 2018 року при виконанні службових обов'язків в зоні проведення операції Об'єднаних сил під час п'ятигодинного бою в результаті прямого бойового контакту з ворогом в районі селища Кримське Новоядарівського району Луганської області загинув старший солдат, механік-водій 2-го штурмового відділення 1-го штурмового взводу 2-ї штурмової роти з позивним «Чех» Андрій Олександрович Чірва. За особисту мужність і самовіддані дії у захисті суверенітету та територіальної цілісності України указом президента України старшого солдата Чірву Андрія Олександровича нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Таким мужнім патріотом своєї держави він був, таким він залишиться в нашій пам'яті. Слово надається міському голові Олександру Прикалову. Про втрати завжди казати дуже, дуже важко і боляче. 23 серпня 2018 року весь Кіровоград із сумом дізнався про загибель свого земляка. Більше року пройшло з того дня, але ні часом, ні словом неможливо загоїти біль і ту рану, яка є в нас в серці. Особливо, коли усвідомлюєш, скільки ще багатого доброго він би зробив для своєї сім'ї, для своїх близьких, рідних, для розвитку нашого міста. Але ця людина віддала своє життя за суверенітет і незалежність нашої держави. І сьогодні, відкриваючи меморіальну дошку на стінах школи, якої Андрій вчився, ми віддаємо шану людині, завдяки якої ми маємо можливість жити, вчитися, працювати, виховувати дітей. Світла пам'ять Андрію. Сьогодні в стінах школи, де Андрій разом зі своїми друзями вчилися, змагалися, бешкетували, сподівалися і мріяли, за ініціативи громадської організації «Спілка учасників бойових дій Донеччини» та при підтримці міського голови Олександра Прикалова та Мирноградської міської ради ми відкриваємо меморіальну дошку. Слово надається голові «Спілки учасників бойових дій Донеччини» Юрію Губанову. На жаль, я не був знайомий з Андрієм, але ще у 2014 році я був у селищі Кримське, де загинув Андрій. Це чудове селище, розташоване на березі Сіверського Донця. І там живуть українці, росіяни і навіть молдавани. І всі вони жили добре. Всі жили мирно, працювали, строїли якісь плани на життя, але російська агресія прийшла до нас в 2014 році. Кращі українці стали на захист нашої рідної батьківщини. На жаль, таке буває, що гибнуть краще. Але вони будуть вічно жити в наших серцях. Поки ми будемо їх пам'ятати, вони будуть разом з нами. Ми будемо пам'ятати Андрія, тому що він віддав своє життя за нас з вами, за наше майбутнє. Слава Україні! За рідну домівку поклали життя вірні діти. Герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у віках. До слова запрошується військовий капелан, священник Павло Проценко. Доброго здоров'я всім. Слава Ісусу Христу. Андрій вчився разом, можемо сказати, і з вами, адже в школі один дух,
одним духом рухаються, дітки виростають, приходять. І крім всього того, що кожен відпускник міг би сказати про себе от наприкінці того шляху завершення школи, він залишив дещо більше. Видимо, це меморіальна дошка. Реально ж, це за словом Господнім, слово Господнє – це роз'яснення, що ж в світі діється, як розуміти. За словом Господнім, зерно, якщо не буде покладене в землю, не загине. Воно не проросте і не дасть плоди. Андрій, царство йому небесне, як те зерно, посіяне в землю, залишив вам дещо більше, ніж просто випускник, просто світлу пам'ять. Він залишив приклад свого жертовного життя заради самої можливості перебувати вам в цих стінах, заради самої можливості проводити урочисті заходи, не тільки такого штибу, а й радісні, добрі, веселі. Заради самої можливості жити спокійно і мирно, як ваше славне місто зветься Мирноград. Ось що залишив він вам. І це справді важливо показати, що може людина зробити такий цінний крок і варто його наслідувати. Так, це правда, що нам тяжко, що залишив він нас. Нам тяжко, коли будь-хто з ближніх, кого любимо ми, залишає, невидимий стає, не можемо торкнутися, обійняти його. Це тяжко нам, тому що ніс любов в наше життя, як говорите, міг місту сприяти, благодіяти. Все це він міг, і враз воно припинилося. Це тяжко нам. Ми втратили, безмежна втрата, людину. Але добре йому, бо по тому ж слову Господньому сказано, що в чому застану, в тому і суджу. Ми тіло всі залишимо. Це навіть пояснювати не треба. В чому застане Господь, в тому і суджу. Андрія застав як захисника, як найвищого благодійника нашого суспільства українського, як того, хто проявив найбільшу любов. А в Царстві Небесному, в рай ми всі йдемо, хочемо, а там ті, хто люблять, хто цією повнотою перейнявся найбільше. І там таким місцем. Коли попереднього разу я мав честь бути присутнім на заході пам'яті роковини тієї події, того штурму, коли загинув Андрій, дав Господь на серце слово, що якщо не такого чоловіка у Царстві Небесному бачити, тоді ж кого? Хто ж тоді буде там, як не він і не подібні до нього? То залишили все, всі розваги земного життя, цивілізації, і пішов в окоп, пішов на передову, став і захистив, щоб ми могли жити тут і займатися власними справами. В мирі і в добробуті. Тому Царство Небесне йому вічна пам'ять, а це вже проявляється справді у вигляді цієї дошки. Честь і хвала міській владі, дирекції школи, що сприяють цим організаціям пам'ятним, дай Боже. І закликаю вас оце відчуття і цю скорботу, і цю любов, все вкласти, все, що в серці, в молитву за нього. Звернемось до Господа за героїв. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все напевняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас.
і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші. Імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, більшої любові ніхто не має від того, хто душу свою поклав би за друзів своїх. І сам Ти дав приклад тієї всежертовної любові. Просимо ж Тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов раба Твого, загиблого Андрія, і всіх тих, що тут і по всій Україні, у відомих і невідомих, пам'ятних і забутих могилах спочивають батьків, братів і синів наших, тих, що впали в боях, загинули в тюрмах, чи в полоні, чи на засланні. Прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їх жертва не була даремною, а щоб на землі багаторазово багряні кров'ю героїв наших виросли квіти любові, зійшло сонце волі і долі народу. Господи, а їх прийми в число вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага. Вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найвище свідоцтво найбільшої єдиної заповіді – любові. Тож не погорди тієї їхньою жертвою, а прийми їх, як прийняв ти жертву праведного Авеля. І ради неї, а найбільше ради Твого милосердя і людинолюбства, прости їм усі їхні гріхи, вільні і невільні. Упокої їх душі в мирі та посили в місці Твоєї слави, де спочивають духи Твоїх праведників, Тобою прославлених, великого рівного апостольного князя Володимира, святої княгині Ольги, сповідників та борців Христової віри та святого православ'я і всіх святих Твоїх, щоб вони разом могли, оглядаючи неумовну красу слави лиця Твого, і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. Премудрість Пресвята Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, є істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців, і молитвами всіх святих своїх, душу загиблого раба свого Андрія, і всіх тих, що поклали душі свої за волю України, в оселях своїх оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне. Будьмо гідними, дай Боже. Андрій Черва – це людина з великою силою волі, з високим патріотизмом і з українським серцем у грудях. Саме такий Андрій був потрібний Україні. На передовій він знайшов справжніх друзів-побратимів, з якими зброєю і власним серцем прикривали від підступної навали всю країну і весь народ. Від побратимів слово надається головному сержанту штурмової роти батальйону «Айдар» сержанту Менюк Людмилі. Шановні рідні, шановні діти, вчителі,
всі присутні. Ви такі гарні. Від вас світло, тепла, добра. Мабуть, коли сказали посаду, то десь хтось хлопців подумав, вийде дядько дуже великий, який вміє користуватися всіми видами зброї, захищаючи нашу неньку Україну. А зараз до вас вийшов вчитель фізики та математики до 14-го року. А став головним сержантом штурмової роти. Андрій – мій побратим. Мужній, сміливий, фахівець своєї справи, тої справи, яку нову треба було вивчити, військової. Але в той час він був дуже добрий, дуже ніжний. Розповідав про любов до дружини, до любові, повагу до своєї матері. Від нього сяяло світло добра і ніжності. Загинув він в тому тяжкому бою, не випустив з рук кулемет. Він справжній герой. Я пишаюсь, що його знала. Я пишаюсь кожним із вас, бо ви вчитесь в тій школі, де привили любов до батьківщини моєму побратиму. Знаєте, можемо бути і ніжні, і на перший погляд слабкі, але сила людини залежить від духу, від того стержню, яка вона є. Вінчую вас, люди добрі, хай Божа поміч між нами буде. Кожної днини, кожної хвилини хай Бог благословить, а біда хай загине. Ходівка і вчілка ханамся кохає, а град, вогні і тучі хай вас обминають. Бувайте здорові разом з діточками, щоб горі й смутку не було між нами. Герої не гинуть, вони віддають своє життя за наше з вами життя. Ми мусимо жити краще, десь щось в собі передивитися і жити по-справжньому. Слава Україні! Героям слава! Всі до одного ми повинні пам'ятати, хто нас в цей час тяжкий на сході захищав. Щоб знала кожна, вбита горем і дружина, і мати, що недаремно син та чоловік життя своє віддав. На небі спокій їх чекає вже, і вічна пам'ять на землі настала. За них ми Богу молимось лише та промовляємо «Слава, слава, слава!». Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, зокрема випускника школи Андрія Черви, та пошануємо всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України хвилиною мовчання. Ми ніколи не зрішимося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну. За її незалежність. Загибель за незалежність України! Три! Два! Два! Два!
Сьогодні ми відкрили пам'ятний знак нашому земляку, який віддав своє життя за мир в Україні, за наше світле та щасливе майбутнє. І символічно, що саме в ці дні в державі відзначатиметься свято Пресвятої Богородиці, День захисника України та День українського козацтва. Хочу висловити слова вдячності всім, хто долучився до реалізації даного проєкту, всім борцям за незалежність та територіальну цілісність України. Дорогі земляки, любіть свою квітучу землю, любіть людей, любіть свою вулицю, своє рідне місто, область, Україну. Будьте справжніми патріотами своєї держави, адже наша держава – це всі ми, це наші спільні справи і відповідальність перед майбутнім. Бажаю вам, шановні мирноградці та гості, здоров'я, добра, злагоди вам та вашим родинам, оптимізму та віри, низький уклін родинам загиблих. Герої не вмирають, допоки живе пам'ять про них. Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Землі.